Англійська мова підступна. Не всі слова вимовляються так, як пишуться. Бо під час вимови ми опускаємо безліч літер. Наприклад, середа – Wednesday, де ми не вимовляємо звук «д» посередині. Або пневмонія, де ми, як і українською, хочемо звично додати «п» на початку слова. Але цей звук теж опускається – pneumonia. Так само звук «п» вилітає в словах psychology та receipt. А це що? Куеле? Ні, тут ти насправді читаєш лише першу літеру Q і все. І це все. А це логічний знак. Ну що тобі потрібно казати не logically, а logically. І не sign, а sign. А що ти скажеш на це? Scissors? Scissors? Правильно, scissors. А в яких словах ще не вимовляються букви? Пиши в коментарі. And see you!